Дорогие друзья, мы находимся на Крещении. Я вот на улице Крещения. Сегодня день йоги, микро-день йоги. 22 июня 20. Вадимане від неправди до істини. Вадимане від темряви. Погода нам сьогодні не дуже повезло. Була дощ утра і буквально пару днів назад розвіялась. Народу немножко є. Как известно, 4 года назад, в 2014 году, было официально утверждено Международный день йоги 22 июня. Будемо йти благородним шляхом, як сонце. Так что мы находимся в начале прекрасного. Завжди будемо знатися із щедрими, миролюбними та обізнаними людьми. І схожі думки житимуть у нашому розумі. Подібно до того, як божества з давніх часів щиро приймають пожертви, призначені саме їм, нехай наші фундаментальні думки та розмови будуть гармонійними. Нехай наші серця та уми будуть схожі. Нехай наші молитви і наші пожертви божествам будуть схожими. Нехай наші рішення, наші емоції будуть гармонійними. Нехай наші уми насолоджуються гармонією і радістю. Сарве бхаванту сукхинах, сарве санту нирамая, сарве Нехай усі бачать лише хороше. Нехай ніхто не буде нещасним. Дякую дуже, Якову. Thank you very much. Всім дуже дякуємо за участь. За те, що приєдналися до нас сьогодні. We now go back to the next portion of this. І ми переходимо до наступної частини нашої програми. Дякую, once again.
Друзі, давайте подякуємо ще раз пану послу Індії Манодже Кумару Бхарті, який сьогодні був вашим вчителем та гуру. Також дякуємо викладачу індійської культури з посольства Індії Кумару Ананду, а також Марі Чебі та Андрію Корні, які сьогодні були разом з вами. Це прохолодний вечір, але зробили так тепло і затишно на Хрещатику. Дякуємо вам, дякуємо. Ну що ж, зараз можна трішки розслабитись і переключитися трішки на музику, на танці, тому що зараз для вас будуть виконувати традиційні індійські танці студія, яка називається «Шовковишня». І я, як завжди, залюбки, вам розкажу більш детальніше про цей колектив. «Шовковишня» – це різностороння школа танців, у якій викладають різноманітні види індійських танців. Це класичний одісі, Болівуд та народні. Також у школі вивчають танці всіх народів світу. А сьогодні вони виконають для вас танець штату Раджастан. Це один із самих народних танців в Індії. Вони виконуються не лише під час релігійних свят, але й після збору врожаю, під час весіль та появлення дитини у родині. Також ці танці являються таким показником побутової культури, народної культури. І зараз під керівництвом Ксенії Суслової ви побачите танець штату Раджастан.